Вітаємо всіх глядачів каналу АТВ. Тих, хто готовий слухати і чути. Довіряти чи розрізняти. Констатувати чи аналізувати. Сьогодні ми спробуємо дізнатися правду про одного з кандидатів в народні депутати по 157-му виборчому округу. І ви зважите всі за та проти. Герої проєкту «Чорне та біле» Сергій Клочко. Клочко Сергій Володимирович народився 22 вересня 1958 року в місті Суми. З 1964 по 75 навчався в різних школах-інтернатах. Освіта вища, за фахом інженер-механік. Професійний шлях починав слюсарем заводу електронних мікроскопів, був секретарем Сумської міської ради та виконував обов'язки Сумського міського голови. Обіймав посаду заступника голови Сумської обласної ради, член Національної спілки журналістів України. Одружений, є донька. Наші вітання, Сергію Володимировичу. Чи все вірно в біографії, чи, можливо, щось забули? Можливо, щось забув, але сходу так говорити. В принципі, вірно. Добре. Ми на початку пропонуємо вам бліц-інтерв'ю. На питання, які ми будемо ставити, треба відповідати або так, або ні. Більше нічого. Без роздумів. Так. Для вас велосипед краще за авто? Краще. Так або ні? Так. Ви людина слова? Так. Політика – брудна справа? Так. Ви віддаєте перевагу горілці, а не коньяку? Горілці, так. А кому так, горілки чи коньяку? У вас багато друзів? Так. Вмієте йти на компроміс? Так. Депутату обов'язково мати господарчий досвід? Так. Чи можна вас змусити щось зробити проти вашої волі? Так. На старт розігруємо перше питання. Ми пропонуємо вам обрати фігурку з шахів. З неї почнеться той кольору і почнеться, власне, те, з якого питання ми будемо починати. Оце. Біле. Біле почнеться. Добре. Так. Сергій Клочко має величезний досвід роботи в місцевому самоврядуванні. Він виконував обов'язки мера. Нині займається також громадською діяльністю. Навіщо Сергію Клочко йти на вибори до Верховної Ради? Ну, я вважаю, що в Верховній Раді зараз повинна бути людина, яка буде лобіювати місто Суми, громаду міста Суми. І робити так, щоб для сумчан, щоб думки сумчан слухали там наверху, в Верховній Раді. Сергій Володимирович, в нашому бліц-інтерв'ю, в першому, ви сказали, що у вас багато друзів. Це вони фінансують вашу передвиборчу кампанію? Ну, давайте скажемо так, і вони також. Бо основна, звісно, тягар, основний матеріальний лежить на мені. Але, скажімо так, я все життя працював і допомагав людям безкоштовно. І зараз якраз це мені віддається. У мене дуже багато друзів, коли почалась виборча кампанія, до мене люди приходять і говорять, чим можна допомогти. В тому числі допомагають і фінансово. А розраховуватись як будете? Я ніколи ні з ким не розраховуюся. Шутка, звичайно. Але я говорю ще раз, люди приходять до мене просто так. Якраз тут нема мови ні про ніякі розрахунки. А як ваша родина сприймає те, що на ній такий фінансовий тягар? Погано, але держиться. Ваша передвиборча програма доволі скромна, якщо порівнювати з іншими кандидатами. Навіть рекламу вашу возять велосипедом. Це ваш стиль життя чи це є задумкою такою? Ну, в тому числі і стиль життя. Я дійсно часто їжджу на велосипеді, але цю рекламу побачила моя дочка, коли була в Польщі. Вона, коли розпочала свою виборчу кампанію, вона підійшла, мені запропонувала. Мені це сподобалося. Говорять, що чоловік в 50 повинен мати свою справу, житло, автівку, ну так далі, посадити сад, виростити сина. Що маєте ви? Виростив дочку, є квартира, є велосипед. Вам цього достатньо? Достатньо. Справа в тому, що я дуже не люблю автомобілів, по-перше, і дуже не люблю приватних будівель. Мені подобається квартира. На ці вибори ви йдете самовисуванцем. Чому ви відмовилися від партійної підтримки? Я маю досвід уже партійної роботи. Я дуже довго був одним із керівників обласних організацій партійних і був представником партії, будучи депутатом місцевих рад. Я розумію, що якщо ти депутат пройшов від попартійного бренду, то ти повинен відпрацьовувати все-таки цей партійний бренд. Я вважаю, що більше, якщо
депутат йде від громади, то він відпрацьовувати повинен на громаду, а не на партію. Все ж таки люди голосують за партійні бренди, а не за людей. Так, за партійні бренди. На що розраховують? Але я розумію, що я так маю надію, що сумчани пам'ятають про те, що я добре зробив місце, а таке дійсно є. І розумію, що за мене буде голосувати як за Сергія Клочка, а не за представника якоїсь партії. А Сергій Володимирович, ви в команду собі обрали колишнього помічника нардепа Олександра Волкова, Влада Купрієнтка, комуністку Наталію Диніченко. Це основна підтримка? І на їх досвід ви будете спиратися? Ну, скажімо, Влад Купрієнтка працював у мене на попередній кампанії, я його оцінив діловій якості. А щодо Наталі Диніченко, ну, давайте будемо говорити. В міській раді дуже мало депутатів, таких як вона. Вона дійсно працює як депутат. Ви побуваєте в неї на окрузі, що робиться. Це по-перше. По-друге, вона дуже надійна людина і дуже порядна людина. По-третє, вона юрист. На виборах мера у 2003 році ви йшли як єдиний кандидат від опозиційних сил. Ви сьогодні теж вважаєте себе опозиціонером? Ну, скажімо, є такі направлення, які зараз керівництво держави є, які мені не подобаються. Але сказати, що я зараз опозиціонер до тієї влади, яка зараз є, мабуть, немає. Бо в багатьох питаннях, я про це говорю на зустрічі, я зараз підтримую ті напрямки діяльності, які висловлює президент України, але, скажімо, я критикую роботу нашого уряду. Тому сказати так, що я опозиціонер, я б не говорив. Мабуть, тут ти спрацьовуєте, що ви сказали, що вмієте йти на компроміс. Вмієте домовлятися. Мабуть, так. З усіма? Взагалі-то, я вважаю, що можна домовитися з усіма. Незважаючи на партійну приналежність? Так. Знаєте, от у нас зараз у президента України лозунг є, що пора єднатися. Угу. Я вважаю, що пора. Пора домовлятися. З колишніми регіоналами теж? А що в регіоналах є всі погані люди? Там є спеціалісти, з якими можна працювати. І взагалі, якщо говорити, що серед регіоналів ті, що працювали у владі, дуже багато порядних людей. Так, як і серед комуністів, і серед рухівців, і серед батьківщини, і серед цієї ж партії. Найважливіше – це якості людини. Тільки так. Повинні бути спеціалісти, порядні люди. Які основні питання, на ваш погляд, перш за все, слід піднімати в парламенті? Ну, зараз, звичайно, найважливіше питання економіки, бо ми бачимо, країна під час цих військових сил весь час балансує на грані дефолту. По-перше, економіка. По-друге, все-таки ми повинні більше приділяти уваги місцевому самоврядуванню, бо, на превеликий жаль, у нас останнім часом в країні більше повноважень перейшло туди, на вищі щаблі, а на місцеве самоврядування майже нічого немає. Я так розумію, що мої перші, які будуть пропозиції, саме по цьому шляху. Сергій Володимирович, це все слова. На початку каденції чомусь всі вихідці з регіону говорять про якесь там сумське лобі, відстоювання інтересів місця, звідки вони вийшли. А далі починають відстоювати власні інтереси. Ну, хочу сказати, що якщо хто слідкує за мною, як я працював у владі, то всі розуміють, що власних інтересів у мене взагалі ніколи не було. Я завжди працював, як це не звучить, я працював на громаду. А про сумське лобі, звичайно, ми повинні робити в Верховній Раді якесь наше сумське лобі. Хоча я розумію, що якщо буде 6 депутатів від Сумської області, ну, можливо, ще 3-4 списочники, то, звичайно, ми не будемо мати ніякого впливу на рішення Верховної Ради. Я думаю, що тут, можливо, краще буде говорити про землячість в більш широкому спектрі. Я маю на увазі, що можемо об'єднуватися, скажімо, Харківська область, Чернігівська, там Полтавська, Сумська, щоб ми це підтримували наш регіон. Ви говорите, що багато зробили для Сум, коли були керівником міста. Чи можете назвати 3 основних пункти, тобто 3 речі, які вважаєте найважливішими? Ну, перше, мабуть, це соціальні питання, ще раз говорячи, я мав відношення до створення гуртожитків для матерів, які, скажімо, мають критичний стан по відношенню до своїх новонароджених дітей. Я мав відношення до створення гуртожитку для випускників шкіл-інтернатів сиріт. Я мав відношення до покращення транспортної проблеми в Сумах. Я мав відношення до того, що, ну, скажімо так, до ремонту будівлі і 4-ї школи, яка зараз недороблена до ремонту, і до відношення до будівлі, до ремонту будівлі філармонії і так далі. Дуже багато питань, які можна говорити. Ну, так це і має робити очільник міста, в принципі.
Так, а чинника міста для того обирає, щоб він робив? У ваших депутатських планах підтримка децентралізації, наскільки я зрозуміла, пенсійна реформа. Чи маєте ви ідеї щодо власних законопроєктів? Ну, я про ці сказав законопроєкти. Ну, скажімо, я дуже хочу, щоб ми внесли зміни до закону про підприємницьку діяльність, щоб дозволити місцевим органам самоврядування контролювати, як складується тариф підприємства, які надають послуги нам з вами. Бо, на мій погляд, ці послуги, вартість цих послуг буває завищена, а органи місцевого самоврядування не мають права перевірити фінансову діяльність підприємства. Вважаю, що це потрібно робити терміново, бо тарифи зараз, скажімо, касаються кожного з нас. Ось кожен з нас знімає побільше грошей за комунальні платежі. А хто ж буде слухати депутата-мажоритарника, який не має за собою навіть партійної підтримки? Одинака, мажоритарник Одинак. Ну, я вам скажу, Одинака не буде, все рівно ж Клочко як депутат чи народний депутат все рівно буде входити до якоїсь фракції. Яка фракція буде, ми подивимося потім, коли пройдуть вибори до Верховної Ради, які фракції все-таки скомпонуються в Верховній Раді. Добре, як депутат-мажоритарник, що можете реально запропонувати своєму округу? Я б хотів би, щоб, от, скажімо, покращити нас, нашу медицину. Ви знаєте, що в нас обласна лікарня, одна будівля, одна з старіших на Україні. На гіршому стані. Свого часу лобіювали це питання, щоб направили кошти на ремонт будівлі цієї, але це питання застряло. А ще раз говорю, я вважаю, що потрібно зараз вирішити економічне питання. Зараз, якщо ми будемо вирішувати питання економічне, в тому числі і вносити питання про те, щоб, скажімо, надати умови, які піднімають виробництво. Особливо це касається нашого заводу «Фрунзе». Ви маєте на увазі державні замовлення для підприємств? Чи ні, що саме? Створити умови для підприємств, щоб вони підіймали свої виробництва. Ви можете назвати свої сильні якості як керівника? Я вважаю, що сильна якість – це порядність і стабільність. Стабільність, тобто, по-русски говорячи, підсказуємість. Передбачуваність. Передбачуваність. Я не приймаю рішення, які суперечать моєму характеру. А те, що ви керівник сумського телебачення, заважає чи допомагає зараз передвиборчій кампанії? Передвиборчій кампанії я б не сказав, чи допомагає, чи заважає. Взагалі-то мені допомогло, бо я деякі питання цієї піар-кампанії почав розуміти по-іншому. А якщо говорити про керівника телебачення, ну ви ж бачите, що якраз моя реклама по телебаченню ТВ сама скромніша. Ваша репутація для вас найважливіша? Так. Найважливіше. Про вас як про публічну людину і не новачка на місцевому політикумі ходять різні чутки. Про які скелети у власній шафі ви волієте не говорити нікому? За весь час своєї роботи в місті Суми, я дійсно, я про це говорю не раз, я сумчанам дивлюсь вічі і говорю, що в мене нема таких питань, за які мені було б стидно дивитися людям в очі. Тобто все ж говорить, то чутки? Ну, чутки, якщо чутків нема, значить людина мертва. А як ви взагалі ставитеся до антиреклами? Ви сказали, що на АТВ, наприклад, найменше вашу рекламу, вона найскромніша. А як ви ставитеся до антиреклами, яка розповсюджується штабом Олега Медуниці, наприклад? Ну, коли я давав погодження балотуватися з кандидатом, я розумів, що будуть обов'язково йти антиреклами. Нехай вона йде, нехай це буде боляче тим людям, які про це говорять. Я на ці речі реагувати не хочу. А самі подібним ваш штаб не займається? Я не займаюся, штаб не займається. Тобто відповіді не буде такої? На що? На таке представлення вас у світі? Я взагалі не бачу тут нікого. Ну, говорить один, це їхня точка зору, пускай говорить. Сергій Володимирович, кого з відомих в області людей ви можете назвати своїми друзями? Скажімо, той же Іван Борщ, з якими я вже товаришую дуже багато. Людей дуже багато. Говорити про прізвища... А хто вороги? Ворогів навіть не скажу, мабуть, немає. Я взагалі вважаю, що ворогів не повинно бути. То, що ми тільки що говорили, домовитися можна з кожним. А як ви думаєте, хтось вважає вас ворогом? Мабуть, але я поки про це не відчуваю. Заповітна мрія у кожного має бути. Чи вона вже здійснена? Так, вже є. А що, ми вже говорили. Дитина є, квартира є, життя добре. І велосипед.
Я дякую. На цьому наше інтерв'ю завершено. Далі слово незалежному експерту. Саме він буде оцінювати, наскільки ви були щирими у своїх відповідях та наскільки ви готові до вищого політикуму. Я багато дивився передач різних наших кандидатів в депутати, практично всі, і в телебаченні, і по всім каналам. Ну мені, от, як кажеться, от остання передача, яку бачив, де виступав Клочко Сергій, і тому мені хотілося б охарактеризувати всі ці сьогоднішні вибрані процеси, ув'язує з усіма кандидатами в депутати. Я розумію, як сьогодні тяжко любому у нашому сумчанину вибрати той достойний кандидатів 13-14 чоловік, саме такого достойного, той, який зробить для міста Суми більше всього, і що може він зробити. Мені не хотілося б нікого критикувати, мені не хотілося б давати рекомендації тим людям, які вже другий раз йдуть на вибори. Мені не хочеться говорити за ті чорні піари, за ті слова, які вони говорять і в газетах, і в телебаченні, і в іншому. Усі прекрасна програма, всі за народ, всі за економіку, всі, щоб скоріше закінчилась війна. І це ясно, потрібно, тому що цим ми живемо і боліємо цим. Але головне, ніхто не може сказати, як це зробити. І тому при всіх питаннях, що до мене говорили, хай не обіжаються мої друзі. Там багато моїх друзів сьогодні йдуть на вибори. І багато знайомих. Я п'ять говорю, не хочу критикувати. Все-таки підтримую на цьому етапі Клочка Сергія. Можу сказати чому. Тому що сьогодні кожен, який прийде на виборчий участок, спочатку прочитайте біографію. Потім прочитайте, спросіть сусіда або знайомого, що ви знаєте за цю чи ту другу людину. Сьогодні там, як читаєш, так, ну, вибори, як будто, як не знає людина, де нема роботи, не зуміє в бізнесі працювати, не може там в державних установах працювати і ще де-небудь, то обов'язково йде в політику. Політику відбирає кращих. Тому я рекомендую вам при всіх питаннях не повторити ошибку 12-го року. Я не хочу набивати собі або комусь ціну і іншим людям, не хочу нічого поганого говорити. Ну, не повторіть ошибки, помилки, які ми інколи допускаємо. Тому я рекомендую Сергія Клочка, який знає місцеве самоуправління. Він працював, я знаю, коли він працював рік. Він часто приходив не без стіснення, як називається, і питав, як це зробити. Ми їм підказували, вели. Він почти рік працював, він робив секретарем, він депутатом був. Він був в обласній раді за заступником. Тобто школу має. І він наш настоящий, можна сказати, сумчанин. З точки зору експерта, я вважаю, з тих 13 на даний час підходить Клочко Сергій. Такою була думка експерта. Втім, що правда, а що ні у відповідях нашого героя, де чорне, а де біле, вирішувати вам, шановні глядачі. Зрештою, ідеальних людей не існує, та й вибір робить кожен самостійно. Ви дивилися проєкт «Чорне та біле» на каналі АТВ. Будьте розбірливими.